Є деяка інформація. Наші енергетики молодці. Надали можливість підключити тільки що нам всі об'єкти водоканалу. Вода вже подається на місто. Ще на польові є проблеми. Ну, це просто час, поки система забезпечить тиск в будинках, але вода подається. Надовго чи ні, тут залежить не від нас, а більше від там нашої системи ПВО. Другий момент. В частині міста нема ще електроенергії, нема світла. Сьогодні вже поспілкувався з усіма і з міністром регіонального розвитку Чернишовим Олексієм Михайловичем. Величезна йому подяка за допомогу городу, з головою «Укренерго». Останній раз спілкувався приблизно півгодини назад. Є всі шанси, що на протязі до 5 годин можуть надати на Житомир електроенергію. Але це буде залежати від багатьох моментів. Дуже багато міст України залишилися без електричства, і резерви, які є, вони теж обмежені. Всі працюють, всі запевняють, що зроблять все можливе, щоб Житомир був зі світлом. Дякую всім, тримаємося. Більше інформації надамо тут.